Більше 30 роботодавців взяли участь у ярмарку вакансій, який сьогодні відбувся в обласному центрі. Студентам вищих навчальних закладів запропонували познайомитися з місцевими підприємцями, пройти експрес-співбесіду або ж навіть одразу влаштуватися на роботу. Ярмарок вакансій, де зібралася така велика кількість роботодавців та студентів, у Івано-Франківську відбувся цьогоріч вперше. Молоді люди кажуть, прийшли не дарма. Адже на ярмарку представлено широкий вибір професій, і кожен може знайти щось для себе. Четвертий курс, треба закінчувати цей університет і треба шукати вже якісь роботи, якісь можливості. Це дуже крута можливість. І стільки студентів можуть собі знайти просто за день роботу, чому б ні. На сьогоднішній день роботи не так досить важко знайти, а студент, особливо студентів, які не мають досвіду роботи переважно. А тут ви можете побачити, скільки фірм є в Івано-Франківську, адже не завжди студент може сам знайти їх. І він тут бачить, що йому подобається, що йому ближче до душі. Головна мета заходу – допомогти студенту реалізувати себе та подолати бар'єр між ним і потенційним роботодавцем. Вони можуть не боятися і прийти. Будуть імениті гарні компанії Франківщини і взагалі всеукраїнські, всесвітньо відомі. Вони можуть не боятися і прийти, бо такі компанії теж відкриті до молодих людей. Вони готові навчати, брати на роботу. Ми постаралися сьогодні зібрати всі ці необхідні напрямки, які поможуть нашим студентам, можливо, зайняти свій вільний час, можливо, зробити крок вперед до якогось серйозного життя. Існує стереотип, що студентові нелегко знайти роботу через брак досвіду та професійних навичок, які вимагають роботодавці. А підприємці, які взяли участь в ярмарку, готові дати шанс, так би мовити, недосвідченим молодим людям. Зараз дуже хороша молодь, дуже талановита і творча, надзвичайно радують, надзвичайно цікавляться усім, різносторонні, розвинуті молоді люди. Тому я думаю, що ми одне одного знайдемо обов'язково. На досягнутому організатори не зупиняються. Планують зробити такий захід регулярним, хоча б раз в семестр. І таким чином допомагати молодим людям знайти свою стежину в житті.